Volkswagen Tiguan 2017 модельного року. Комплектації спорт на передньому приводі 2-літровий, 75 тисяч миль. Заводиться, їде, продає страхова компанія «Прогресія». Автомобіль має незначні пошкодження по передній частині, треба поміняти крило, капот, бампер, фару, підсилювач, радіатор. Заклали ремонту прям офігетного. Безпека автомобіля не спрацювала, автомобіль заводиться, їде, можете побачити це на своїх очах. Є ключ, по машині один удар і всього-навсього один страховий випадок, після якого автомобіль і потрапив на аукціон. В нього міняли на 67 тисячах ланцюг ГРМ, і він має всього одне пошкодження. Тобто до цього він не фарбований, ніде нічого не бився. Це перший удар його за все життя. Два власника. Будемо торгувати. 5 хвилин. Космос просто космос.